Саме слабке місце сьогодні, яке є в Україні, це наше керівництво. Я хочу прямо про це сказати. Я попробую зараз декілька фактів навести. Знаєте, я би хотів до нашої аудиторії зреагувати. От ви зараз плескали тому, що сказав пан Ренва. Так, це проблема керівництва. Але ми зараз, напевно, все-таки не маємо плескати, а думати, як підсилити керівництво. Це дуже важливо. Дивіться. Тому що такий перше, час. Перше. Сьогодні 15 квітня. До цього часу не затверджено державне оборонне замовлення. На наших кордонах концентруються війська, середина квітня. Вони з контрабандистами борються, там висилають когось, засилають, виясняють, хто за харківські угоди голосував. Я так думаю, що наступним вони вже будуть Переяславські угоди Богдана Хмельницького обговорювати. Ну те, що у них державне оборонне замовлення не запущене в роботу в середині квітня, коли ж вони його будуть виконувати, в умовах військової загрози, це свідчить про що? Про адекватність влади. Позиція номер два. Бюджет Міністерства оборони на 2021 рік на 380 мільйонів менший, ніж бюджет Міністерства оборони в 2020 році. Збільшили фінансування СБУ, прокуратури, МВС, всім, крім армії. Вибачте, ви до чого готуєтесь? Ви що, не розумієте, що в армії величезні є проблеми, які потрібно вирішувати, в тому числі фінансовим шляхом? Скажіть, будь ласка, яка мотивація зараз? Ви чули, щоб в умовах загострення ситуації президент звертався до народу, сказав, бо ви знаєте, у нас Шмигаль недієздатний і весь його уряд. Давайте створимо уряд національної єдності, мобілізуємося, покажемо нашу спільну, як то кажуть, позицію. Я не буду зараз говорити, хто з якої партії, візьмемо професіоналів і почнемо працювати для того, щоб відсіч агресору дати. Повірте мені, менше буде наглості у Путіна, коли він побачить цю консолідацію і цю рішучість керівництва. А якщо він кидається із крайнощі в крайність, то він поїхав в Туреччину, сказав, що тепер Реджеп Ердоган наш друг і союзник, після чого заборонили польоти в Туреччину. Сьогодні виступає міністр закордонних справ Туреччини, каже, ми нікого не підтримуємо, ні Росію, ні Україну. Завтра він летить в Францію, сьогодні виступає міністр закордонних справ, каже, ну, вступ України в ЄС, це навіть не обговорюється, це питання. І сьогодні про це навіть перспективи не може бути. Пан Рава, підсумовуючи, я підсумовую, хочу завтра сказати, летить Францію, важливий нас, момент. От Мирослава дуже цікаво сказала. Угу. Нас сказала, що сьогодні, як далеко зайдуть Сполучені Штати в підтримках, не знають навіть США. Чи хочуть американці допоможуть в тому випадку, коли побачать, що українці чинять опір. Якщо вони будуть битися, навіть в цій ситуації, коли їх ніхто не збирається підтримати військовим шляхом, повірте, вони залежать від громадської думки, західні уряди. І якщо ми покажемо, що ми можемо чинити опір, як це зробила маленька Фінляндія в 39-му році, повірте нам, отоді нам допоможуть. А чекати, що за нас хтось зробить, викиньте ці ілюзії. Крім нас, ніхто нашу країну не захистить.